Інтернет-асоціація України проводить прес-конференцію «Обсяг пошукової реклами в Україні». Учасниками прес-конференції є Михайло Комісарук, голова комітету Інтернет-асоціації України з питань інтернет-реклами, Олександр Яценко, представник компанії Dance Ages Network Україна, і Павел Тучинський, представник міжнародної компанії SimilarWeb. Інтернет-асоціація України сьогодні об'єднує понад 200 членів, постачальників інтернет-послуг. Але інтернет-асоціація – це не лише інтернет-сервіс-провайдери. Понад 30 підприємств у сфері інтернет-асоціації України – це гравці ринку інтернет-реклами. 20 з них є дійсними членами інтернет-асоціації України, а ще 15 – компанії, які не є членами ІНАО, працюють в комітеті ІНАО з питань інтернет-реклами, який створений у 2010 році саме для реалізації статутних положень інтернет-асоціації щодо розвитку рейтингів і оцінок інтернет-ресурсів України. Цей комітет, починаючи з першого року своєї роботи, постійно працює над розвитком все нових і нових проєктів. На сьогодні їх майже десяток. Це і глосарій ринку термінів інтернет-реклами, який, над яким ІНАО почала працювати, комітет ІНАО почав працювати у 2013 році і продовжує роботу постійно. Це і дослідження соціально-демографічних показників, які під егідою комітету ІНАО виконує компанія Factum Group, публікуються дані щомісячно, починаючи з 2010 року. Це і показники інтернет-проникнення в Україні теж публікуються на сайті Інтернет-асоціації України щоквартально, починаючи з 2010 року. Це і рейтинги суспільно-політичних ЗМІ, які почали публікуватися щомісячно з 2016 року. Це і аналіз моніторинг медійної активності в інтернеті з 2013 року, що щомісячно публікується. І, звичайно, дослідження обсягів ринку медійної інтернет-реклами, які ІНАО виконує, починаючи з кінця 2011 року, і публікує їх щопівріччя. Було багато питань стосовно більш повного визначення українського обсягів української інтернет-реклами, звичайно, питань щодо пошукової інтернет-реклами. І сьогодні ми презентуємо новий проєкт комітету ІНАО з питань інтернет-реклами, присвячений саме цьому ринку, а саме обсягу пошукової інтернет-реклами. Дані всіх цих досліджень, про які я зараз розказав, доступні на сайті ІНАО у відкритому доступі. ІНАО з радістю ділиться їх і ними з учасниками ринка.